Чемпіонат Хмельницької області з футзалу відбувався в два етапи. Перший – це був груповий етап, в якому приймали участь 9 команд. І по три кращих з двох груп складали фінальну частину. На жаль, фінальна частина проходила без глядачів. Всі ми знаємо зараз епідеміологічну ситуацію в нашій країні. І я хочу подякувати всім прихильникам футболу, які з розумінням поставились до цієї проблеми і не створювали ажіотаж, щоб проникнути чи пройти на чемпіонат, на фінальні змагання чемпіонату. Професіональна футбольна ліга, в якій приймають участь в другій лізі команда Поділля Хмельницький і в першій лізі Агробізнес Волочиськ. На сьогодні ж я знаю, що 22 числа березня місяця ще не відмінили ігри. Вони будуть проходити теж, на жаль, без глядачів.